На сьогоднішній день ми забезпечуємо пологи, кесарський розтин в повному об'ємі. Після пологу, після операційний період деякі медикаменти докупляють жінки. Туди входять ті медикаменти, які ми використовуємо при пологах і після кесарського розтину. Операційні покриття, медикаменти, повністю забезпечення наркозу, шовного матеріалу, повністю все, жінка нічого не купляє. Але бувають пологи, які ми затратимо трошки менше, трошки більше, в залежності від того, яка патологія ще є у жінки, акушерська патологія чи екстрагенітальна патологія, стан жінки.